Схоже, наступного року можуть виникнути проблеми із допомогою від Німеччини. Зокрема, сьогодні німецьке видання Bild запевняє, що Німеччина, попри обіцянки виділити Україні 5 мільярдів євро нової допомоги наступного року, схоже, поки що немає цих грошей у держбюджеті на наступний рік. Як пише видання, у розпорядженні журналістів опинився документ Бундесверу, тобто Міноборони Німеччини, в якому наводиться розрахунок коштів, які виділяються на допомогу Україні. І от згідно із записами, Німеччина на 2024 рік виділила для України 4 мільярди євро. Трохи більше 3 мільярдів виділено на вже обіцяні раніше заходи допомоги. 770 мільйонів євро зарезервовано для МЗС Німеччини та його допомогу Україні.